Федерація футболу України створює структуру, яка буде займатися продажем квитків на матчі збірної. Про це під час прямої лінії з болівальниками заявив віце-президент Федерації Олег Шкреба. Це один із заходів, щоб боротися з перекупниками квитків. Також процес продажу планують максимально комп'ютеризувати. Пан Шкреба повідомив, що невдовзі надійдуть у продаж 4 тисячі квитків на виїзний матч відбору на Чемпіонат світу 2018. Україна-Хорватія, який відбудеться у березні. Саме таку кількість місць для українських фанів виділили господарі. Вніс віце-президент ФФУ ясність щодо найближчих товариських матчів збірної. На сегодняшний день идет очень плотная работа, связанная с поисками соперников для товарищеских матчей. По желанию тренера мы ищем соперника на матч в июне перед матчем со сборной Финляндии. Пока это все.